Російська антиковідна вакцина «Спутнік Ві» пролітає. Україна забороняє реєстрацію вакцин або інших медичних імунобіологічних препаратів для специфічної профілактики COVID-19, якщо ті вироблені країною, яку Верховна Рада України визнає державою-агресором. Про це йдеться в постанові Кабінету міністрів від 8 лютого 2021 року. Тим часом Росія хизується публікацією про «Спутнік Ві» або «Гам-ковідвак» у британському авторитетному медичному у журналі The Lancet. Спутник Ви может добиться мирового успеха. А те, кто еще совсем недавно критиковал нашу вакцину, сейчас меняют свое мнение. Але що насправді являє собою перша російська вакцина від COVID-19? Стаття у The Lancet про третю фазу клінічних досліджень Спутника написана групою російських вчених під керівництвом Дениса Лугунова, замдиректора з наукової роботи центра імені Гамалеї, того, що власне і розробив російську вакцину від COVID-19. Публікація супроводжується коментарями незалежних дослідників, британських професорів вірусології Яна Джонса та Полі Рой. Вони резюмували, що раніше Спутник справедливо критикували за непрозорість у клінічних випробуваннях, поспіх та зрізання кутів. Нагадаємо, у наукової спільноти виникли питання до результатів першої-другої фази досліджень, що теж були оприлюднені в Ленсеті. По-перше, через залучення малої кількості добровольців. По-друге, експертів насторожило, що у різних пацієнтів часто виявляли однаковий рівень антитіл, хоча вони отримували різні комбінації вакцин. Утім, остання публікація російських авторів видалася незалежним дослідникам переконливою. Я не буду ідеалізувати і західні журнали, і західних дослідників. Також є, працюють інтереси фарми, інтереси матеріальні. Але принаймні ці люди цінують свою репутацію. Чи ця думка відображає думку взагалі всіх західних експертів? Мабуть, ні. Але я слідкую за свіжими публікаціями в журналах і за твіттером серйозних opinion leaders, я підписана на них, і я не чула критики в твіттері щодо цієї публікації. В самій же публікації написано, що додатково ще проводилось дослідження в Об'єднаних Арабських Еміратах, Білорусі і Венесуелі. І навіть маючи таких сателітів, Росія не надала поки що інформацію по цих сайтах. Тобто вони надають результати тільки по 20 тисяч тих, хто отримав вакцинацію саме в Росії. У статті йдеться, ніби ефективність Спутника 91,6%. У дослідженнях взяли участь майже 22 тисячі добровольців, з них понад 16 тисяч отримали вакцину і більше 5 тисяч – плацебо. Тобто співвідношення складає 3:1. Інші дослідження використовували рандомізацію 1:1. Тобто половина отримувала вакцину, половина отримувала плацебо. І результати досліджень Moderna і Pfizer, там були кількість людей залучених 30 і 40 тисяч. Група людей старших за 60 років, які були залучені в це дослідження, була лише 11%. Це саме зауваження відповідає дослідженню AstraZeneca. Але, наприклад, щодо Moderna і Pfizer, там було 25-30% людей старшого віку. Прокремлівські ресурси ведуть інформаційну кампанію проти американських вакцин від коронавірусу Pfizer і Moderna, пише The New York Times з посиланням на джерела в уряді США і представника Держдепу. Російські пропагандисти розповідають про смерті та побічні ефекти, нібито внаслідок щеплення антиковідними вакцинами конкурентів. А що там у Спутника? У статті в The Lancet вказано, за період спостережень померли 4 добровольці, з них 3 отримали Спутник Ві. Автори ж посилаючись на Незалежну Раду, стверджують, ніби випадки смерті не пов'язані з вакциною. Побічні реакції після перенесеної вакцинації в групі плацебо, яка, нагадаю, в 3 рази менша, ніж дослідницька група, відсоток таких реакцій вище, аніж після того, коли люди отримували вакцинацію. Тобто 0,3% це в групі вакцинованих і 0,4% це в групі плацебо. Тобто ці всі нюанси не те, що ставлять під сумнів результати, але вони потребують додаткового пояснення. Нехай ця вакцина
вища ефективність, менша. Але тим не менш вони її зробили. І вони запропонували захист своїм громадянам. І якщо більше росіян провакцинуються своєю вакциною, це зменшить занесення, давайте так, утилітарно, це зменшить ризик для українців. Експерти кажуть, рішення щодо заборони реєстрації на території України Спутника є дуже важливим. Адже Росія, як і Україна, є членом глобальної ініціативи COVAX. І якби не постанова Кабміну, ми б могли отримати російську вакцину замість західних. Ми маємо справу з біологічною речовиною. Фактично, це видозмінений вірус. І насправді, якщо б здійснювалося постачання з країни-агресора, невідомо, що можна було б упакувати в цей вірус. І не можна порівнювати застосування вакцини з закупівлею газу чи з закупівлею електроенергії, що досить часто проводять якби експерти. Якою б не була російська вакцина від COVID-19, законодавство України забороняє її реєстрацію. Та й без того на сьомому році війни складно було б уявити подібну співпрацю, нехай і в умовах пандемії.